Ранок понеділка для родини Герасимових розпочався з гарних новин. Готується до входин у новий будинок. Старий майже вщент знищила серпнева пожежа, розповідає мати 12 дітей Вікторія. З того часу ніхто з представників місцевої влади суттєво родині не допоміг. Я в кредит взяла цей дом, у хазяїв 5 років виплачувала 5 тисяч доларів. Нас проживала я та 12 моїх дітей. Ну, старші дітки вже одійшли двоє, а 10 чоловік дітей коло мене знаходилися. Обратилися до мера, щоб, пожалуйста, поможіть, тому що осінь, якби весна, то ми б уже самі своїми силами. Ну, бачите, як помог. Майже 3 місяці багатодітна родина виживала у непристосованій будівлі. Тут там у нас сарайчик був, там, де держали ми велосипеди, мотоцикли, дерть, ну, сарай для скотини, зерно там. Ми перебралися туди з дітями, в той сарайчик, виходить. Оце мешкаємо по цей час. Ось сарай, де родина була змушена зустрічати перші морози. Я так розумію, у цьому помешканні і жили. Так. В цьому полишенні і жили. З усіма дітями, хто там, хто на полу спав. Ну, люди, які подавали там беушні ліжечка нам, хоч пару штук, ті самі менші, ті на кроватях, а ми старші на полу спали. Сусід ось по сусідству дав нам обігріватель, як холодно, тому що замерзали, діти всі поболіли. Тим часом в іншому краю, в Архівцевого, запорізькі волонтери готують до входин їхню нову домівку. Розвантажують меблі, білизну, нові іграшки, одяг та взуття. Запорізька громадська активістка Злата Некрасова, яка збирала кошти для придбання будинку багатодітній родині Герасимових, каже, ідея допомогти їм виникла спонтанно. Ізначально планували поставити просто окна. Від самого початку планували встановити просто вікна, зробити дах, зробити якийсь косметичний ремонт старого будинку. Але потім, коли я опублікувала пост в інтернеті, дуже багато людей казали, що ми готові допомогти та запропонували зібрати сім'ї на новий будинок. Так вийшло, що буквально за один день ми згодом зібрали 100 тисяч гривень та за ці кошти купили цей будинок. Злата, мабуть, це наша щаслива зірочка. Злата, напевно, наша щаслива зірочка. Коли мені написала мама Вікторія з проханням про допомогу, я вже тоді зрозуміла, що власними силами та силами моїх підписників я не впораюсь. Одразу почала стукати у різні матусині групи у соцмережах. І там одна з матусь підказала контакти Злати, і що вона зможе вам якось допомогти. Сьогодні ми бачимо результат нашого знайомства зі Златою. За кілька годин до нового помешкання приходить мати Вікторія з найменшими дітьми та отримує ключі від будинку. Ми вам желаємо, щоб в этом домі царило щастя, розуміння, гармонія, любов і здоров'я. Дуже великої сім'ї в Україні. Я дуже благодарна. Ми тепер з дітьми будемо не на вулиці. Не на вулиці, будете вдома. Поздравляю. Багатодітна родина Герасимових відтепер житиме у 4-кімнатному теплому будинку, частково укомплектованому меблями. Тепло, уютно, ну все як має бути. Мир не без добрих людей, є такі люди, які допоможуть. І за це їм велике спасибо. Ми вас поздравляємо. Спасибо. Колишня власниця будинку Світлана радіє, що діти і матір матимуть дах над головою. Та характеризує Вікторію, яку знає багато років. Завжди дбає, щоб діти були нагодовані, не вживає алкогольних напоїв – це найвеликий показатель. Під час входин разом із новими власниками до помешкання зайшла кішка. Кажуть, це гарна прикмета. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.